Всім привіт! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширіть це відео, також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду! Уряд Португалії відправив Збройним силам України гусеничні бронетранспортери М113. Португальське видання повідомило, що до України відправили 14 гусеничних бронемашин. Кількість переданих бронемашин цього типу становить 10% активного парку португальських М113. Броньовані машини були запропоновані Україні урядом Португалії в рамках планів допомоги Україні. Нещодавно машини залишили військовий табір Санта-Маргаріда та попрямували до Польщі. Бронемашини вироблені в Сполучених Штатах Америки. Перевозять вантажівками, які належать транспортним компаніям Польщі. Кожна вантажівка перевозить по 2 бронемашини. Тому в операції беруть участь 7 вантажівок, найнятих урядом Сполучених Штатів для цієї конкретної мети. М113 – основний гусеничний бронетранспортер, що перебуває на озброєнні механізованих військ армії Сполучених Штатів Америки та багатьох армій інших країн світу. В Білому домі прокоментували, яким чином планують використати програму ленд-лізу для України. Як заявив посадовець з Білого дому, наразі ми ставимо в пріоритет безпекову допомогу для України, за яку їм пізніше не потрібно буде повертати кошти. Він додав, що програма ленд-лізу передбачає повернення коштів за отриману техніку, тоді як інші програми, за якими Сполучені Штати Америки постачають допомогу Україні. Як то ініціатива сприяння безпеці в Україні та програма президентських повноважень не передбачають повернення коштів. Останні поставки американського озброєння в Україну відбуваються за цими програмами. Наразі адміністрація президента Сполучених Штатів Америки використовує для них кошти, які виділив Конгрес Сполучених Штатів. Йдеться про пакет на суму в 40 мільярдів доларів, більше половини з якого закладені на військову допомогу Україні та супутні витрати. Ці кошти потрібно витратити до кінця фіскального року в Сполучених Штатах, який припадає на кінець вересня. Залужний у розмові з американським генералом Міллі обговорили темпи та обсяги поставок міжнародної технічної допомоги Україні. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України. Вчора вночі відбулася розмова генерала Валерія Залужного з головою Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів Америки генералом Марком Міллі. Головнокомандувач Збройних сил України поінформував американського колегу про поточну ситуацію. Також вони обговорили темпи та обсяги поставок міжнародної технічної допомоги Україні. Валерій Залужний повідомив, що генерал Міллі відзначив ефективність роботи наших ракетно-артилерійських систем, зокрема застосування М142 «Хаймарс» американського виробництва. У Польщі організували збір коштів на дрони «Камікадзе» для України. Гроші збирають на 20 ворожуючих боєприпасів «Армейт» у комплекті з наземною станцією управління ними. Виробником цієї зброї є польське оборонне підприємство. Метою збору є сума у 4 мільйона польських злотих. «Армейт» – ворожуючий боєприпас розробки польського підприємства, який був вперше представлений у 2014 році. Виробник заявляє боєприпас як хорошу альтернативу керованим протитанковим ракетам. Він дозволяє знищувати техніку противника на більш значній відстані, спрощує процес виявлення та ураження цілі у порівнянні з ПТРК. Ударна повітряна система версії 3.0 має покращені параметри. Вони включають, серед іншого, збільшення дальності радіозв'язку до робочого діапазону. Нова версія оснащена двигуном зі значно меншою шумністю. Система має можливість автоматично складати лопаті пропелера в кінцевій фазі атаки. За результатами голосування на щорічному засіданні МІП Steering Group, Україну прийняли до багатосторонньої програми взаємосумісності, яка реалізовує технологічне співробітництво армій держав-членів НАТО. Про це повідомляє прес-служба Міністерства оборони. Тепер Україна отримала право спільно розробляти і вносити зміни до ключових стандартів НАТО, які стосуються взаємодії систем бойового управління та суміжних стандартів, як зазначив міністр оборони. Україна має потужний IT-потенціал і є гідним союзником НАТО. Певен, ми привнесемо свою експертизу у розвиток колективної безпеки. Україні вже повідомили про набуття членства офіційними дипломатичними каналами.
В Україні почали виготовляти волонтерські санітарні комплекси на базі контейнерів для Збройних сил. Нові комплекти вже відвантажені для морської піхоти та військ протиповітряної оборони. Зазначається, що вже відвантажено 2 нових комплекти, по 2 контейнери в морській піхоті військово-морських сил та військам протиповітряної оборони України. Волонтерський центр на хвилі продовжує виробництво опралень та душових у контейнерах для Збройних сил України. Проєкт «Український воїн чистий та охайний». Мобільний санітарний комплекс, душова та пральня спроєктовано на базі 2 контейнерів. Контейнери можуть розміщуватися стаціонарно, можуть ставитися на мобільні платформи та об'їжджати військові частини. Перероблення 2 контейнерів займає до 2 тижнів та коштує $4800. Американська компанія підписала контракт з українською компанією «Енергоатом» на розробку оновленого техніко-економічного обґрунтування будівництва 2 блоків АП-1000 на АЕС в Україні. Зазначається, що ці зусилля просувають раніше підписану угоду між компаніями про будівництво установок АП-1000 на українській АЕС. Початок процесу ліцензування та подальший розвиток ініціатив України в галузі екологічно чистої енергії, як зазначив президент американської компанії. Це важливі кроки для енергетичної незалежності України. Ми готові надати наші технології та обладнання для заводу АП-1000 в Україні. Та постійно надихаємося непохитною рішучістю та стійкістю наших стратегічних партнерів. В Україні будують великий і сухий порт, що вміщуватиме тонни зерна та іншу агропромислову продукцію. Наголошується, що українські аграрії роблять усе можливе, щоб зберегти український врожай і вчасно розпочати жнива. Зокрема, одна з областей України готується до приймання продукції з інших регіонів, її зберігання та транспортування до країн Європи, як зазначив очільник обласної військової адміністрації, в якій будують сухий порт. Ми будуємо дуже великий сухий порт, він вміщуватиме багато тонн зерна та іншу агропромислову продукцію. Йдеться не тільки про одне таке будівництво. Дуже багато наших аграріїв будують і готуються до того, аби приймати цьогорічний врожай. Торічний врожай ми зараз намагаємося допомогти вивозити. За останні 4 місяці експорт українських IT-послуг зріс на 27% та залучив $3,2 мільярди. За 5 місяців поточного року частка IT у всьому експорті послуг склала 46% проти 37% в 2021 році. Згідно з повідомленням, IT – це єдина сфера бізнесу, яка зросла у поточному році порівняно з торішніми показниками. Загалом з січня по травень 2022 року весь експорт послуг залишився на рівні аналогічного періоду минулого року, а це $6,8 мільярдів. Майже половина цієї суми, це $3,2 мільярди, залучив IT-сектор. Другий транш допомоги Європейського Союзу для України складатиме €8 мільярдів, тобто всю решту суми передбачено новим пакетом макрофінансової допомоги. Про це під час брифінгу заявила речниця Єврокомісії в Брюсселі. Як вона заявила, важливо підкреслити, що ми маємо намір невдовзі вийти із пропозицією щодо надання решти макрофінансової допомоги. І решта включатиме повну суму допомоги, яка була узгоджена Європейською Радою на відновлення України. Технічна робота щодо другого траншу ведеться, щоб надати його якомога швидше. Журналісти уточнили, чи йдеться саме про суму €8 мільярдів, на що отримали підтвердження. Ми працюємо над другою частиною макрофінансової допомоги, яка складає €8 мільярдів. На питання про те, чи не затримає літній період відпусток в інституціях ЄС роботу над другим траншем, Єврокомісії запевнили, що цього не буде. Україна отримала грант на $1,7 мільярдів від цільового фонду Світового банку та Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку. $1,7 мільярдів грантової допомоги надійшло до українського бюджету від цільового фонду Світового банку та Агентства Сполучених Штатів з міжнародного розвитку. Це вже другий грант Сполучених Штатів Америки за останні 2 тижні. Всього сума допомоги склала $3 мільярди. Кошти будуть спрямовані для покриття витрат державного бюджету на оплату медичних послуг за програмою медичних гарантій. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.